Активний та результативний серпень. Чимало рішень, прийнятих владою для сумчан. Володимир Володимирович, сьогодні ми з вами говоримо про найважливіші. Останнім рішенням сесії Сумської міської ради по 350 тисяч гривень отримують 60 сумчан учасників АТО. Саме для придбання житла. Хто був ініціатором такого проєкту рішення, звідки ідея? Ініціатором цього проєкту рішення був, в першу чергу, міський голова. Всі знають якраз співпрацю з радою АТО, яка створена при міському голові. І якраз міський голова проініціював це питання, рада АТО працювала разом з правовим управлінням і положення по виділенню цих коштів, і якраз і порядок про залучення цих коштів. В принципі, рішення прийнято одноголосно майже міською радою. Було присутніх 31 людина, 28 депутатів проголосували за прийняття цього рішення. І наші хлопці, які захищають і захищали нашу батьківщину, у нас отримають і будуть мати змогу придбати 60 квартир. Ці кошти направлені тільки на придбання житла. Так, це цільові кошти, і рішення прийнято так, що надаємо їм змогу ще додати свої кошти, тому що було там думка виділити там на трикімнатні, на двокімнатні, і пішли тим шляхом, що кожному однакова цифра виділяється коштів, і вже по бажанню там учасників АТО кожного окремо можна додати, взяти кредит і, в принципі, придбати житло те, яке потрібно. А чому така кількість? Чому саме 60 чоловік? По програмі, яка у нас п'ятирічна, заложено 21 мільйон на рік. І ця цифра розбивалася в середньому на вартість однієї кімнатної квартири, і тому вийшла така цифра. Я дуже вдячний якраз міському голові, депутатам міської ради, ну і раді АТО, яка опрацювала це питання ретельно, серйозний підхід був. І якраз ті хлопці, які мають найбільше заслуг, і ті, які мають поранення, бойових дій, приймали участь в бойових діях, якраз ці в першу чергу отримають зараз перші. Чи передбачає виділення коштів на придбання житла те, що саме ці учасники АТО будуть зняті з черги на отримання і будуть позбавлені права отримати земельну ділянку? Так, це рішення самих учасників АТО, і вони самі визначились, хто отримує фінансову допомогу, той знімається з черги на отримання земельної ділянки. Ну і тепер до питань міських, господарських, як скажемо. Цьогоріч значно змінили свій вигляд міські зони відпочинку, парки, сквери, ось тротуари почали з'являтися, оновилися фонтани. І ще навесні обіцяли, що до Дня міста обов'язково запрацює фонтан у парку «Казка». Чи вдасться владі дотримати свої обіцянки? Так, фонтан готовий на 99%. Зараз прибирається паркан, облаштовуються решітки, і ми на наступному тижні будемо запускати святково цей фонтан. І вже на святкуванні Дня міста, Дня Незалежності фонтан буде працювати, і наші сумчани отримають задоволення якраз бути присутніми біля фонтану, тим більше, що це контактний фонтан, якраз для нашої малечі найбільше цікавий, я думаю, що якраз можна буде і на роликах там поганяти, і просто побігати. Ну, я думаю, що наші діти та й дорослі отримають максимум задоволення. Хто за скільки, які роботи виконав на об'єкті? Ну, фонтан, я скажу, що вкладені були кошти, це 4 мільйони 400 тисяч. Фонтан сучасний, фонтан вийшов гарний. І тим більше, що ну, це якраз ми використали найкращий досвід в Україні будівництва фонтанів. Наше підприємство сумське будувало. І вдалося зекономити десь близько 1,5 мільйона коштів. Повністю облаштування фонтана. Повністю все, так, да, облаштування і станції насосної, і ну, головне, що це благоустрій, і якраз фонтана використані гранітні елементи повністю. Ну і звичайно, що все приведено в такий дуже гарний вигляд. Чи буде новий фонтан подібним до того, що розміщений на верхній терасі Покровського скверу?
як планувалося раніше, чи, можливо, він буде схожим на водограй у Харкові, що в парку Горького, про що теж говорили. Це контактний фонтан, він великий, він в діаметрі більше 15 метрів. Він, я думаю, буде, да, мати особисті такі якості свої. Ну, я так зрозуміла, що це буде одним з відкриттів до Дня міста, до Свята Незалежності. А як загалом Суми готуються до Дня визволення? До Дня міста ми проводимо зараз ряд таких нарад серйозних, визначені вже напрямки і щодо благоустрою, щодо приведення території до ладу. І в тому числі, звичайно, що ми готуємо яскраву концертну програму. Першого числа це буде у нас наші сумські майстри і естрадного виконання також, в тому числі, да, і хорового виконання. А вже другого числа буде великий концерт також з залученням наших груп, ну і головною такою перлиною свята це буде виступ групи «Трубецької-98». Це в минулому назву мала група «Ляпіс Трубецької», потім, ви знаєте, що і «Бруто» було, так що група дуже відома, дуже популярна, якраз і користується популярністю у всіх вікових категоріях сумчан. Які відкриття і сюрпризи готує влада на День міста? Обов'язково ми проведемо марш-парад наших рокерів, нашої техніки покажемо комунальної, та, що і нова придбана, і та, що у нас в тому році ми це робили, і дуже людям сподобалося. Проведемо кондитерське свято, також з залученням наших кращих ресторанів, і в тому році було, ну, такий гарний резонанс був, всі люди отримали задоволення, так що потім, звичайно, що ми будемо покладати квіти до всіх наших таких місць визначних, в тому числі і до Харитоненка, до нашого головного сумчанина. Да? Потім у нас буде, ну, декілька концертних програм і святкових по мікрорайонах міста. Ще одна з таких перлин цього свята – це буде турнір з пляжного волейболу у нас проведений якраз на площі Незалежності. І це дуже яскраве дійство. Приїдуть до нас команда з Туреччини і збірна України будуть проводити матч. Всі запрошую підтримати нашу команду. Да. І тим більше, що в Сумах виховали велику кількість переможців всіх різних турнірів, в тому числі чемпіонат світу, чемпіонат Європи по пляжному волейболу. І це буде дуже яскраво з групою підтримки, шоу-програмою. Проведений ще у нас арт-проект «Нова міська легенда». Це буде у нас виставка живих скульптур на театральній площі, прямо біля театру. Також, я думаю, всі з задоволенням сфотографуються. І це таке артистичне дійство буде ціле. Ну, багато заходів ще таких. І... Розрахованих на 2 дні, так? Так, да, це буде 1-2 вересня, тому запрошуємо всіх сумчан відвідати свято, ну, і підтримати, звичайно, артистів наших і комунальників, які будуть виставляти свою техніку, показувати, ну, особливо, звичайно, що військових. Хто прийде з гостей, на які делегації очікуєте? Ну, зараз запрошені всі обласні центри, наші друзі, колеги, плюс ми відправили запрошення на свято і до всіх міст-побратимів наших. Гостей ми чекаємо, але поки що я не можу сказати точно. Плюс обов'язково ми хочемо, у нас зараз в цьому році вирішили за ініціативою міського голови запросити до міста всіх видатних сумчан, які зараз і культурних діячів, і акторів, і спортсменів. Ну і звичайно, що є бажання запросити тих, які там лікарів. Ну, звичайно, що будемо дуже раді бачити наших почесних громадян. Також будемо запрошувати їх на нашу урочисту сесію, де міський голова їх привіта, нагородить. Ну і звичайно, що
поспілкуємося з задоволенням. Ну, я поки що не буду відкривати таємницю, кого, тому що як отримаємо підтвердження, то звичайно, що, ну, наприклад, той же самий Михайло Іванович Фоменко сказав, що якщо буде в Сумах, обов'язково прийде і буде присутнім на святкуванні. Ну, і звичайно, що ми Олега Гусєва хочемо запросити, нашого видатного такого футболіста, найкращого всіх часів, мабуть, да, сумчанина, і Аду Роговцеву, ну це я вже почав казати. Але якщо вийде, ну що погодяться, звичайно, що ми організуємо їх приїзд, зустрінемо і дуже їх чекаємо на нашому святі.